У Вінницькому художньому музеї відкрили фотовиставку «Кольори Індії». На фото зображено побут мешканців цієї країни, каже фотограф Юрій Камишний. Чоловік протягом року 15 разів літав до Індії, аби зробити світлини. Та світлина зроблена на гімалайських стежинах з йога. І ще одна з Варанасі світлина, потім остров Віпен, це Форт Кочі, Керала, Делі. Головне сприйняття того глядача, який прийде і зможе по цим клаптикам, маленьким клаптикам пазлів індійського всесвіта скласти, бодай, якусь більше уявлення і картину от індійського суспільства, держави, країни. Виставку приурочили до святкування Дня Республіки Індії в Україні, каже організатор Володимир Нечепорук. Додає, тут є фотографії індійського журналіста Капіша Гаурка. В Україні його роботи представлені вперше. Тут настільки багатоплановий вимір цієї виставки, можна звернути увагу тільки на природу, можна звернути увагу тільки на одяг, можна звернути увагу на обличчя, а можна ще відчути душею і якби перенестись в Індію, відчути харизму цієї чудової країни. Сьогодні у музеї презентували близько 80 світлин. За словами Нечепорука, ці фотографії без професійної обробки. Вінничанка Валентина Лосовська каже, найбільше сподобалися портрети. Отаке різноманіття, буйство фарб, яке долинуло до нас теплої Індії, мене дуже зворушило. Зараз ми всі якісь з затьмареним поглядом, з опущеними плечима і постава не струнка. А тут дивіться, скільки погляди, очі, діти, дівчата, покоління, які випромінюють сонячність. Відвідувачам також розповідають про історію та культуру Індії, демонструють національний одяг. Він складається з рубахи, яка називається курта, жилет довгий і штани під назвою чурідар пажама. Носили в середньовіччя царі, махараджі, в них ще була додатково така шапка у вигляді чалми. Якщо це раджпути, тобто із штату Раджастан були царі, то в них ще на вухах обов'язково були кольцями сережки, вуса. Вінниця стала третім містом, де презентують виставку «Кольори Індії». У художньому музеї вона пробуде до 10 жовтня. Опісля світлини повезуть у Полтаву та Одесу. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.